2 квітня російські війська завдали ракетних ударів по 3 областях. Павлоград, Дніпропетровська область. Одна ракета влучила в залізницю, пошкоджені колії та контактні мережі, вибухнули вагони. Наразі рух потягів зупинили, друга ракета втрапила на відкриту місцевість, одна людина поранена. Миргород, Полтавська область. ППО знищили декілька крилатих ракет. Але внаслідок обстрілу пошкоджені злітна смуга, аеродром та загорівся склад паливно-мастильних матеріалів. Шепетівка, Хмельницька область. Ракета влучила по промисловому об'єкту, попередньо постраждалих немає.